Добрий день, друзі! Ви на каналі Bob's Garden, і з вами сьогодні Ольга. Я приїхала вже до Польщі, вертаюся додому. Заїхала в магазин Обі, який знаходиться біля міста Кросно. Хочу вам трошки познімати. Зайшла в садовий центр. Дуже великий вибір рослин. Хочу вам показати, що тут є. Можливо, вам це буде цікаво. Ось такі хвойнички. Ну, я думаю, ще заїхати у розплідник, який при дорозі знаходиться. Мені здається, що там буде дешевше. Щось тут ціни не стоять, поки не бачу. Дуже великий вибір кімнатних рослин. Мені сподобались. Так хочеться купити. І дещо придивилась для себе. Дивіться, яка папороть огромна. Ага, от папороті є ціна. Тут ціна в злотих. Треба множити на 8. Злотий десь 8 коштує. По курсу. Дуже мені подобається, дуже багато в них продається у таких гарбузиків. Є вони натуральні, оце на вулиці, вони натуральні лежать. Шановні клієнти, як закупи до тих обмін, посідати дуже асортимент на 10 разів 0%, без жодних додаткових коштів, ще буде пустий кредитом. Дякую. А є гарбузики зроблені з пінопласта, я вже один собі придбала, покажу. Дуже мені сподобався. Ну, все дуже схоже, як в нас в епіцентрі продається, наприклад. Або також в якихось великих магазинах. Тільки мені здається, що тут вибір. От ще папороті. Що тут вибір побільше. А тут папороті. Отака ціна чогось, набагато дешевше. О, дивіться, листовік, мій любимий. Бачите, який горщик. Я зрозуміла, тут якщо горщик 11 сантиметрів, це отакий маленький, отакий, то він коштує оцих 8 злотих, а ті великі, то вже набагато дорожче. Ну, ті, що в маленьких горщиках щось я не бачу для себе цікавого, тому, певно, брати не буду. Ще подивіться, будь ласка, такі прикраси для саду дуже цікаві. Бачите? Такі на віточках. Листочки всякі різні. І дуже мені сподобалися оці бджілки. Різних-різних форм. Дуже гарнезні, прикольні. І отак вони коштують. От. Це все в злотих. Множимо на 8 і отримаємо гривні. Отакі навіть павлінчики є. І отакі листочки. Ну, хто любить всякі прикраси, то певно їм це досить цікаво. Метелики. І тут я зайшла всередину. Хочу вам трошки показати квіти.
які тут продають. От мене дуже зацікавила ця штучка. Бачите, яка прикольна. Вона коштує десь 40 з чимось злотих. Багато сукулентів моїх улюблених. Бачите, ехівєрія дуже гарна. Вони називаються сукуленти мікс. І от ціна 15 злотих майже. Молодилка є, вон продаються. Ну, якісь такі звичайні, не дуже цікаві. Так як завжди, чим більший горщик, тим воно дорожче. Дуже мені оця сподобалась еуфобія. Така вона незвична. Зараз подивлюсь, скільки воно коштує. Можливо, собі візьму. Дуже гарно. Оці папороті мені дуже подобаються, але дуже велика. Не знаю, через кордон пустять чи не пустять. Жалко буде, якщо не пропустять. Добираємось по трасі на Пшемишель до кордону і побачили невеликий садовий центр. Хочу вам показати, сама подивитися. Ніколи ще тут не була, але на вигляд дуже гарненьке. Зараз подивимося з вами. Бачите, які гарні тут дерева. І, по-моєму, ялиночка така, як ми вдома садили. Якщо туди далі пройду, вона вже доросла, покажу вам. Така сосна гарнезна. З варігатними гулками теж б собі хотілося придбати. Дуже гарно. Попиталася у хазяйки, чи можна познімати. Дозволила. Тому хочу вам показати гортензії. Бачите, які гарні. Сортів не бачу, що було написано, але коштують 60 злотих. Але вже дорослі кущі і зроблені на штамбі, сформовані. Чимерники, це морозник. Чи вони насправді такі. Бачите, і махрові є.
Ми теж вдома насадили махрових. Не знаю, чи справді вони махрові, чи це тільки етикеточки такі. 38 злотих коштує. Косточки отут є. Ну, без сорту. Коштує 12 злотих. Непогані, бачу, є такі. Папороті мої улюблені. Андромеда. Ми теж з дочкою в себе садили, але щось не дуже хоче вона рости. І вмерти не вмирає, але нічого. Я думаю, що виживе. 12 злотів коштує. Ну і звісно, куча хвойних рослин. От на штамбі сосна, така як в нас вона Green Twist. От її ціна 100 злотих. Ну, досить непогана ціна. Десь 800 гривень виходить. Оця гарнезна 90 злотих. Така назва в неї. Мейн Брігон 100 злотих. Поніка 25 злотих, отакого розміру. Оце мене цікавить сосна. $75. А це вже бачите, топіарні форми вистрижені. Це якась інтересна, не знаю, що це таке, за 70 злотих. Дуже гарна береза, не знаю, чи вона привита, чи її так вистригли, плакуча, дуже гарна. Міскантус зібріна під нею росте і взагалі дуже гарно все посаджено. Підібрана, вистрижена. Бачите, яке гарне ще й сонечко вийшло, щоб я вам краще могла показати. Хочу ще подивитися на клени. Штамби дуже височенні. Певно, якщо їх доставляти, то навіть не знаю на чому. Ну, гарні клени, дуже гарні.
золотих, 120. Я так розумію, що залежить від сорту клена. Оцей, бачите, чорний, дуже гарний. Зараз подивимося, як називається. От. І всього-навсього 80 злотих він коштує. Бачу, що є мудрини. От така мудрина. Ну, вона у вигляді природному, бачу, стиль. Не вистрижена і не на штамбі. 120 злотих. А мудрила на штамбі, вже вона скидає свою хвою. Отак називається. І коштує 240 злотих, бо це вже дуже доросле дерево і дуже високий штамб, певно 2,5 метри. Дуже цікаві рослини. А це, певно, якийсь дуб, чи не знаю, даже 150 злотих. Такі листя червоного кольору. І бачите, який штамп височезний. Оця рослинка мені дуже сподобалась. Ну, вона досить коштовна. Кедр, я так розумію, 290 злотих. Якби не так далеко везти, звісно, собі би придбала. Дуже прикольно. І оце, так називається, не знаю точно, як перекласти. Всього-навсього 60 злотих. Такий, бачите, покручений стволік в нього. Я так розумію, що це з горіхів щось. Так. А оце, я думала, що це листя інжиру, десь вам знімала, показувала. А це от як називається. Це, певно, якась як ужина. І виноград тут є. Я думала, що цей розплідник маленький, а він, бачите, як далеко ще іде, і є в них даже теплиці, то він зовсім не маленький. Це гібіскуси вже поприквітали, дерен. Бачите, всього-навсього 12 злотих коштує. Три види. Бачите, який гарний? І білий, і жовтий, і рожевий. Це гортензії ще всі квітнуть. Тут гортензії по 35 злотих, великі дорослі кущі, але вони не на штамбі, а сформовані кущем. Побачила юки. От трьох видів,
і коштує по 35 злотих. Ну, мені здається, що в мене такі юки є, а обична юка от коштує 12 злотів. Злотих. Не знаю, чи вона обична, чи необична. Якась вона така світла і тоненькі листочки в неї. Може і прикольно. Тут бачу гортензії крупнолистові. Вони вже переквітли, звісно. Але етикеточки є, гарні дуже кущі. По 40 злотих. Я вважаю, що це нормальна ціна. І за 25 не знаю, що це таке. Азалія, напевно. Азалін, азалін. Не знаю. Бачите, отакі кіпарісовики. Blue Arrow. По 12 злотих. Це десь виходить 100 гривнів. Бачите, такі непогані деревцятка. І дуже мені потрібні. Хочу їх на дачі посадити. Але вести звідси якось не дуже. Туя стандарт. Gold. Не стандарт. Смарагд Gold, вибачаюся. 14 злотих. Такого розміру. А це смарагд просто, теж 12 злотих коштує. Брабант обичний 10 злотих. Ну, розмір такий непоганий, певно метр точно є. Бачите? Отака туйка виходить 80 гривень. Далі сказали мені не ходити, то в них виробництво, я так розумію, там знаходиться і вирощуються чи дорощуються всякі рослинки, а магазин знаходиться саме на оцих ділянках. І багато-багато, так як завжди, барбарисів. Зараз подивимося. От. Ціна на барбарис 15 злотих. Цей дуже гарний Orange Ice. От. 18 злотих. Множте на 8. Це Марія. От Марія. 15 злотих. І Orange Rocket також 15 злотих. Зараз ще з тої сторони, де маленькі невеличкі хвойнички, подивимося, які в них ціни. Клематиси, бачу, продаються. От. Гарний досить клематис. Коштує 18 злотих. Знайшла якусь таку цікаву рослину, але не знаю, що це таке. Дуже мені сподобалось. І певно хочу її купити.
Вот. От називається от так. Якась сосніка. Виростає 1 метр. 50 злотих всього коштує. І ще є отака штука. Вообще прикольна. Прямо дуже гарна. Ну що це таке, я не знаю. Дивіться. Зараз в інтернеті пошукаю. Вона коштує 95 злотих. Зараз пошукаю в інтернеті. Попитала хазяйку про цю рослину. Вона називається сосниця. І це таке саме. І ця також подібна. Але вся проблема в тому, що вона не витримує велике пониження температур, ну, до 10-15 градусів. І я подивилася, як вона в них зростає вже доросла. Ну, зовсім вона виглядає по-іншому. Мені не сподобалось. Вона якась трошки прихворівша виглядає. І така зовсім непухкенька. Не знаю, не захотіла я собі купити. Ще дуже мене зацікавила отака рослина. Отак вона називається. Коштує 90 злотих. От, 90 злотих. Дуже цікава. Ця жовтенька, певно, теж тільки різновид. От. Дуже гарна. І теж 90 злотих. Не знаю, що це, але дуже цікаві в нього хвоїнки. Навірно, якийсь кипарисовик. Ну і ту я віпкорт. Дуже її всі полюбляють. Тут вона не на штамбі і коштує всього 16 злотих. Певно, її я візьму. В нас є туя на штамбі, всім вона дуже подобається. А я ще візьму собі таку. Ще вам хочу показати цю ялиночку, що ми купили з доцею. От, продається, Снейк вона називається. І коштує вона 70 злотих. Ну, вона дуже тут велика, більша метра, десь 1.20 м. От, назва її. Ми купляли набагато менше, так що вигодно, вигодно. Ну все, буду з цього розплідника виходити, їхати далі. Будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення. До нових зустрічей!